Росіяни почали тиждень з комбінованого ракетного удару. Вибухало в Харкові, Змієві, що на Харківщині, а також у Дніпрі, Кривому Розі, Новомосковську, Запоріжжі та на Хмельниччині. Щонайменше 4 людей загинули і 38 дістали поранення. Але через складну погоду дані ще уточнюються. Для ударів по містам і містечкам, житловій забудові та одному торговельному центру задіяли 10 бомбардувальників Ту-95 на Каспії, кілька Ту-22М3 на Курщині та Воронежщині, а також носії аеробалістичних кинджалів. Одночасно випустили балістичні ракети комплексів С-300, С-400 з півночі окупованого Криму. Цілі найскладніші для нашої протиповітряної оборони. Це і кинджали, і ракети, які летять, вже заходять на ціль по балістиці. Це ракета Х-22, також бачите, Іскандерів 6, також С-300, С-400. Це все те, що летить по балістичній траєкторії. Треба розуміти, що такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити. Це такі системи, зокрема як Петріот. Найкращий результат оборонці неба показали шахедами, якими росіяни намацували слабкі місця перед ракетним ударом. Їх знищено 8. Також 18 з 24 крилатих ракет Х-101, Х-555 і Х-55 не дісталися цілей. Надзвукові балістичні та аеробалістичні цілі перехопити не вдалося. Росіяни змінюють розстановку своєї ППО в окупованому Криму після вдалих ударів українського війська. Про нові пріоритети окупантів розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, окупанти посилено охороняють важливу, хоч і обмежену логістичну артерію Керченський міст, а також Севастопольську бухту. Саме там, за даними Гуменюк, російські ракетоносії завантажуються калібрами та проходять обслуговування. І також в них залишаються там 2 пріоритетних об'єкти – це майданчики для запуску безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Це Месчауда і неподалік Балаклави. Крім того, на території тимчасово окупованого Криму ще досить багато об'єктів авіаційної інфраструктури, які ворог використовує для базування тактичної авіації і збереження певного майна. Тож роботи в нас багато, і вона триває фактично в режимі. Перший тиждень 2024 року став вибуховим для окупантів у Криму та врожайним для Сил оборони України. Росіяни втратили склади боєприпасів у Первомайському, осліпли на кілька радіолокаційних станцій і пропустили удар по командному пункту у Севастополі та аеродрому у Саках. Не залишати співвітчизників самотніми в російських катівнях, закликав професор відділення міжнародних відносин університету Бількент в Анкарі Хакан Карамли. Він, як представник кримсько-татарської громади в Туреччині, закликав писати листи заручникам з Криму, незаконно ув'язненим росіянами. Таких, за даними правозахисників, 150, і більшість із них саме кримські татари. Серед політв'язнів є ті, хто має хвороби серця, але росіянам на це начхати. 2 політв'язнів уже загинули в їхніх тюрмах. Цим людям треба писати листи. Можна не згадувати імена, але важливо кожне слово підтримки. Пишіть анонімно чи від імені діаспори. Ця людина зрозуміє, що кримський татарин чи турок – неважливо. Написав мені. Я не самотній у цій чорній дірі. Таким чином ми нагадаємо нашим людям у тюрмах, що вони не самотні у боротьбі. Будь ласка, якщо ми не можемо зараз воювати, витягнути їх звідти. Давайте допоможемо хоч якось.
Кожен охочий може підтримати українців і кримців, яких росіяни незаконно утримують у своїх в'язницях. Для цього можна скористатися електронною формою російської системи тюремного листування, яка доступна за QR-кодом на екрані. Важливо, що листи мають бути написані лише російською мовою, щоб пройти тюремну цензуру.